Зелену зону на житловому масиві «Перемога» знову знищують. Люди проти. Суд першої інстанції визнав протиправним та скасував одне зі скандальних рішень виконкому Дніпровської міськради, яке стосувалося саме цього питання. Подробиці у наступному сюжеті журналістки Ольги Ховрич. Боротьба за зелену зону уздовж Дніпра в районі Коси на Перемозі розпочалася 1,5 роки тому. Суспільний резонанс та активність громадськості завадили спиляти багаторічні сосни та захопити під забудову майже 8 гектарів зеленої території. Як з'ясувалося згодом, прикриваючись паралімпійцями, рішенням виконкому Дніпровської міськради від 21.09.2021 року ласий шматок землі 1,6 гектарів на 20 років передали яхтку Бусіч на проведення благоустрою території. Тобто, ігноруючи закон, передали приватній фірмі. При цьому надали і можливість перелаштування інженерних мереж у разі необхідності. І все це робилося потайки, без проведення жодних громадських слухань. Проти такого свавілля міської влади повстали дніпряни. Було проведено кілька гучних мітингів. Мешканці Дніпра виказали своє рішуче «ні» забудові. Цими днями стало відомо, що дніпровські правозахисники знесли рішення міської ради номер 986 щодо забудови зеленої зони на житловому масиві «Перемога». Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав громадський активіст Денис Селін. 1,5 роки тому ми почали займатися питанням забудови зеленої зони на житловому масиві «Перемога». Був суспільний резонанс по салюту та забудові біля коси. І як результат ми почали серію позовів до суду. Сьогодні в першій інстанції ми знесли рішення міської ради номер 986, за яким уся смуга вздовж берега фактично передавалась в оренду на 30 років. Там рубали дерева до війни і дивним чином почали останній місяць рубати дерева. Суддя Бухтіярова добре виписала рішення і зазначила, що сторони не заперечують, що ця територія віднесена до екологічної мережі міста. І багато інших аспектів є. Чому Громконтроль міг оспорювати рішення міської ради? Це рішення позитивне та надихає. За дивним збігом обставин, восени в районі Коси на Перемозі почалося активне знищення дерев. Схоже, поспішали провести благоустрій території, познали, що йдуть суди. А у правомірності рішення номер 986 виконкому міськради не було жодної впевненості. Попри війну, нищення зеленої зони продовжується, бо у міської влади своя війна в інтересах власної наживи. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини Д1.